Село Бронька на Ірщавщині найбільше потерпіло від льодоходу. В ніч з 2 на 3 лютого на річці утворився льодовий корок, і вода повернула в село, де підтопила більше 30 обість і зруйнувала 2 будинки. Сумом на свій маленький, але такий рідний будинок дивиться 67-річний Іван Кікало. Самотній пенсіонер, прожив в ньому 40 років, в одну ніч залишився на вулиці. Так, ми йшли вже дивитися, там де річка, там все льодом забило річку. Ну, а вже вона почала сюди, на нашу сторону. Там по русу вже не текла, як де треба було. А якось ми прийшли сюди, теж помалу вода почала там з стадіона накопичуватися. Вже нікуди йти, де там було нижче тут у нас, та сюди пішла. Холодна вода в село прийшла під ранок. Ще опівночі з 2 на 3 лютого мешканці спостерігали за кригою на річці Красна, і побоювання були небезпідставними. Самотужки ріка не поборола критичну масу льоду, який і створив затор. Туди я кажу дідові, а ну вийдемо на двір. Вийдемо ми, а вже на ступеньках вода. Дідо каже, йди та хоч собаку д'яжи. Доки я собаку д'язала, вода вже вище колін була. У водяній пастці опинився будинок і іншої Марії, 72-річної Марії Чегіль. Бабусю, яка проживала окремо від дітей, витягували вже з затопленої хати. Чехів воді забирали, брат і забирав. Бо я був у Чехії, та я прийшов йому півночі, позвонили та поїхалися. Хата пані Марії першою прийняла удар стихії. Врятувати господарство ніхто не встиг. Загинули свині, коза, птиця. Саманий будинок відновленню не підлягає. Коли я прийшов сюди зранку, у мене нараз перша мисль прийшла, що сюди моя мати вже жити не зайде. Все, то реально там небезпечно жити, то й все. Керівники області обіцяють швидко вирішити питання проживання родин, що втратили житло. До Кабміну за допомогою звертатися не будуть, впораються силами обласного бюджету. З небезпечної зони підтоплення рятувальників критичну ніч евакуювали 10 родин. А тепер проводять відкачування води з підвалів та колодязів. Процедура ускладнена через високі ґрунтові та паводкові води і плюсову температуру. На даний час приблизно вдалося відкачати 500 метрів кубічної води. Врятувати близько 10 сімей. Наразі роботи проводяться з відкачування води. Ми постараємося відкачувати спочатку підвальні приміщення, де затопили продукти, а потім вже питну воду колодязі. Подивитися зараз, скільки ми маємо порушених дамб, і тоді просити у Кабінету міністрів виділити кошти з резервного бюджету, тому що будівництво дамб – це є дуже дороге будівництво, ви це прекрасно знаєте. Ми ні районний, ні обласний, ні сільський бюджет це абсолютно не потягне. Голова облдержадміністрації Геннадій Москаль зустрівся з мешканцями села Бронька і оглянув зруйновані та підтоплені будинки. На його переконання, цьогорічний льодохід на річках з категорії надзвичайних природних катаклізмів, передбачити які складно. Сьогодні ви бачите в Закарпатті щось. Передбачити майже неможливо, так як землетрус. Ми знаємо, що вони будуть, але не знаємо, де і коли. У свою чергу ДСНС інформує, станом на 9 годину 5 лютого на Закарпатті не зафіксовано підтоплених дворогосподарств, яких минулої доби було кілька сотень. На допомогу громадянам для відкачування води залучалися рятувальні підрозділи. Підтоплень дворогосподарств на території області немає. Всі дворогосподарства, які були підтоплені, зараз залишаються без води. Підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій на відкачку води протягом сьогоднішнього ранку не залучалися. Однак, за огляду на ті погодні умови, які нам прогнозують синоптики, а це знову ж таки сильні дощі, не виключно, що будуть знову ж таки можливі підтоплення. Впродовж минулої доби для ліквідації льодових заторів на річках Закарпаття долучалися піротехнічні групи спеціального центру швидкого реагування Івано-Франківської, Тернопільської та Хмельницької областей. Якщо потребуватиметься їхня допомога у вигляді підривних робіт на льодових заторах області, вони їх будуть здійснювати. За вчорашню добу у нас була здійснена більше 5 підривів в Перечинському, Хуському та Ершевському районах. Підрозділи ДСНС та інші служби працюють над ліквідацією наслідків стихійного лиха. Наразі здійснюють обхід дворами та встановлюють збитки. Підмила велика вода і закарпатські дороги. На автошляхах області утворилось багато нових ям. Усе через погодні умови та велику зношеність асфальтового покриття, говорять в службі автомобільних доріг області. Нині проїзд майже в усіх напрямках ускладнений, але не обмежений. Критичні дні для нас були 2, 3, 4 лютого. Тоді була ймовірність сходження лавин,
і було ймовірність підтоплення. Так як відбулося на державній дорозі, у нас саме величезне було перекриття руху на Мукачево-Рогатин в районі села Гребля. Там практично не було проїзду біля 6 годин. Тільки над ранок 4 числа вже був даний проїзд, вода спала. Потім у нас було на долині Хуст ускладнений проїзд за Липчев, як їхати на сторону Міжиря. Але на сьогоднішній час практично по всій мережі нашій, який обслуговує служба автомобільних доріг, проїзд є. Протягом 5 лютого на Закарпатті очікується продовження помірних опадів. Місцями сильний дощ на високогір'ї, мокрий сніг. На річках буде утримуватися підвищена водність з поступовим зниженням рівнів води. У нижніх течіях річок Латориця та Тиса в районі міста Чоп 5 лютого продовжиться підвищення рівнів води з кресання та льодохід. У високогір'ї та гірських районах Закарпатської області залишається четвертий високий рівень лавинної небезпеки. Існує загроза сувів снігу на автошляхи.